Саме так, це було випробування на ударостійкість системи гільйотина. Компанія Albert Genao розробляє свої системи саме для європейського ринку, і їх якість відрізняється від тих виробників, що орієнтовані на внутрішній турецький ринок, який, в свою чергу, за меншу вартість готовий пробачити похибки в ізоляції або недовговічності комплектуючих. А на європейському ринку потреби вже зовсім іншого рівня. Саме тому Albert Genao проходила офіційну сертифікацію у технічному інституті PFB у місті Розенхайм. Після проходження тестів на водопроникність, повітропроникність та ударостійкість системам були присвоєні класи, що відповідають європейським стандартам. Panorama Glass пропонує 4 варіанти гільйотини Albert Genao. Це гільйотина з загартованим склом, гільйотина з загартованим склопакетом, гільйотина з паркуванням стулок вгорі та гільйотина для балконів з доступом миття стулок на висоті. Загальною рисою для цих автоматичних систем є якість виконання та досконало допрацьовані контури ущільнення, які забезпечують максимально можливу для таких систем ізоляцію. Почнемо з ізоляції. У всіх гільйотинах Albert Genao присутні контури ущільнення стулок з рамою та контури ущільнення між самими стулками. У місцях змикання стулок у закритому положенні передбачено 4 ряди фетрових ущільнювачів, що працюють у зачепі. Як ви розумієте, дощу, снігу та вітру просто нереально буде подолати такий бар'єр, щоб потрапити до приміщення. Йдемо далі. Самі стулки мають таку конфігурацію, що їх бічні краї переміщуються всередині рамних профілів. Це дає більше прозорості конструкції, тому що немає додаткових смужок алюмінію на склі. Але найважливіше в цьому технічному рішенні те, що вже перебуваючи всередині камери на 5 см з кожного боку, склопакет додатково обжимається 2 рядами фетрових ущільнювачів. Це означає, що атмосферним опадом або вітру треба спочатку подолати перший ряд фетру, потім обігнути склопакет всередині і подолати іще один ряд фетру, щільно притисненого до нього, що в принципі неможливо. Таке комплексне рішення щодо ізоляції передбачено для всіх гільйотин Albert Genao. Окрема історія – це те, на що підвішуються стулки, а точніше, чим передається обертальний рух електроприводу. У разі Albert Genao це тільки ланцюг. Експерименти в гільйотинах із тросами та ременями не пройшли перевірку часом. Тому надійнішим і перевіреним варіантом залишається ланцюговий механізм, який не тільки витримує вагу великих стулок, а й не допускає перекосів скляних панелей з часом експлуатації. А до чого ж призводить перекіс? Це вже втрата ізоляції у місцях змикання стулок, затирання поверхонь та можливе заклинювання у отворі. Звичайно ж, правильна робота системи можлива тільки після встановлення гільйотин фахівцями з необхідним набором знань та дотриманням усіх рекомендацій щодо інсталяції. Наступна перевага системи – це присутність роликів на торцях стулок. Ви їх не бачите, але вони є. Виглядають вони ось так. Ця частина стулок знаходиться і переміщується всередині бічних рамних профілів. Що саме дає таке рішення? Стулки не бовтуються в отворі і не зміщуються ліворуч або праворуч, а це також дозволяє уникнути перекосів і заклинювання стулок. А це, в свою чергу, впливає на довговічність роботи системи та електроприводу. Тепер давайте поговоримо про те, як відбувається складання верхніх вузлів гільйотин Albert Genao. Привід системи встановлюється разом з октовалом у зборі, чітко у пази бічних кронштейнів. В аналогічних системах цей процес складніший, так як позиціонування двигуна і октовала відбувається окремо. Потім відбувається їх процес з'єднання та виставлення у правильному положенні. Конструкторський відділ Albert Genao подбав про те, щоб системи були зручними не тільки для клієнта, а й зрозумілими для встановлення та сервісного обслуговування. І монтаж таких систем набагато легший, ніж у аналогів. Тепер давайте перейдемо до самої конструкції і розглянемо її більш детально. Товщина профілів у гільйотинах Albert Genao відчутно більша, на відміну від бюджетних моделей. І це дозволяє системам протистояти різного роду фізичним впливам та сильним вітровим навантаженням. А підтвердженням цього є пройдені тести на ударостійкість та повітропроникність, про які ми говорили раніше. У системах гільйотина Twin та гільйотина Mono є кришка перило, яка робить працюючу систему безпечною навіть для дітей. Для того, щоб системи виглядали прозоріше, було придумано рішення, щоб краї стулок з алюмінієм знаходилися всередині бічних рамних профілів. І це спрацювало на користь не тільки для візуалу, а й для досконалого ущільнення та герметичності системи. Тепер про сфери використання автоматичних гільйотин Panorama Glass. Це тераси, кафе, ресторанів, приватних будинків, а також альтанки та балкони. Нагадаємо, що для балконів в нас є окремий вид гільйотин з можливістю миття абсолютно усіх поверхонь, навіть на верхніх поверхах новобудов. І це можливо робити з самого балкону. А про те, як системи працюють на об'єктах, ви можете дізнатися ось тут.